У День незалежності в обласному центрі народні умільці Хмельниччини презентували свої авторські вироби. Хмельницька майстриня Галина Бучківська показує ляльку-мотанку з вузлом щастя. Цей елемент, каже, побачила у вісні. Тепер разом із сестрою Валентиною оздоблює ним усіх своїх ляльок, дотримуючись автентичної української технології мотання. Лялька робиться, намотуються нитки, тому в цьому самому процесі якраз і закладена оце все, має бути гарними чистими думками. В дні, котрі дозволено власне робити ці ляльки, от потім обов'язково потрібно молитву прочитати під час того, як працюєш над лялькою. Ну і з гарними такими якимись думками, щоб людині, яка воно ж енергетика вся там зберігається, і людина, яка там, допустимо, принесе собі таку ляльку в оселю, вона буде мати теж такий гарний оберіг, який буде її захищати. Валерія Дацюк разом із мамою Жанною розповіла, робить ляльки-мотанки в інтер'єрному стилі. Традиційні вони йдуть повністю виготовлені вручну, без використання голки. Це йдуть просто лише тканина та нитки. В нас вони вже йдуть більш осучаснені для інтер'єрного варіанту. Така лялечка вона стоїть на підставочці. Це дуже зручно. Вона виготовлена із хрестом, як у берегині. За зразком цієї традиційної берегині просто дещо модернізована. Людмила Плащук із Кам'янця-Подільського до Хмельницького привезла власну колекцію рушників. Розповіла, працює в різних техніках. Найбільше, каже, подобається давня традиція подільського рушника. Її використала у вишивці «Дерево життя». Дерево життя є дерево життя, воно несе в собі продовження роду, ріст, прогрес і стремління до вищого, до кращого. Тобто тут багато рівнів і це значить, що ми будемо жити краще. Так як основано воно на жовто-блакитному прапорі, то це значить дерево життя для нашої нової України, молодої держави. І всіх, хто в ній живе, і хто з нею в душі живе, навіть за кордоном. Чверть століття займається різьбленням по дереву Андрій Христич зі Старокостянтинова. До Хмельницького привіз вироби з липи. Це така вазочка під один цвіток. Тут можна вставити її, тут воду налити. Щось подібне побачив в інтернеті і захотілося зробити. На виставці в Хмельницькому народні умільці також представили картини, вироби з бісеру, шкіри та вовни. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.